У Нововолинську затримали збувача наркотиків. Зокрема, як повідомляють правоохоронці, у рамках кримінального провадження вони провели обшуки у чоловіка, який може бути причетним до торгівлі наркотиками. Під час обшуку його квартири виявили канабіс, шприци із чорною речовиною та таблетки з містом наркотиків. Усе вилучили. Наразі зловмиснику оголосили про підозру. Суд має обрати йому запобіжний захід.